стати ближчими одне до одного. У Чернівцях благодійники презентували фотоабетку літер жестової мови. За її допомогою доброчинці прагнуть поглибити взаєморозуміння між людьми з вадами слуху та іншими громадянами. Ініціаторкою створення спеціальної фотоабетки літер жестової мови стала сурдопедагог Юлія Сливка. Жінка тривалий час працює з дітками, котрі мають вади слуху, і прагне зробити їхнє життя максимально комфортним у сучасному суспільстві. Абетка нечуючих, вона не змінить життя глухих людей. Вони як вчили свою мову, так і вчитимуть. Я хочу наблизити чуючих до глухих, аби вони розуміли потреби, проблеми глухих людей, і найголовніше, могли з ними спілкуватися надалі. Благодійну ініціативу Юлії підтримали друзі. Вагома мета – донести до людей інформацію про дактильну абетку, про те, що не так складно навчитися жестовій мові для того, щоб нечуючі люди почувалися між нами своїми. До створення фотоабетки доброчинці залучили 33 відомих буковинців. Кожен з них сфотографувався, показуючи одну із літер жестової мови задля її популяризації у різних сферах життєдіяльності. Ми тому і залучили стільки відомих популярних людей у Чернівцях і за межами Чернівців, які прославляють наші Чернівці у різних сферах. Це і освіта, культура, кіно, музика, це і підприємці, які займаються благодійністю. Світлину учасників благодійного проекту створив відомий фотограф Руслан Трач. Ми знімали фотографії абетку для нечуючих, і на сьогоднішній день тут зібрано дуже багато лотів, кошти, які продадуться, кошти, на яких підуть на благодійність саме для таких діток, для закупки слухових апаратів, обладнання, все те, що потребують ці діти. Після презентації фотоабетка подорожуватиме навчальними закладами Чернівців, аби якомога більше людей ознайомилися з жестовою мовою. Під час заходу волонтери також збирали гроші на кохлеарний імплант для маленького Вані Боднарюка. Хлопчик народився передчасно і через декілька місяців перестав реагувати на звуки. Нині йому рік і 10 місяців. Операцію дитині потрібно зробити якнайшвидше. Коштує необхідний кохлеарний імплант близько 800 тисяч гривень. Ми вже більше, ніж півроку збираємо кошти для того, щоб його придбати для Івана. І ми зустрілися з Юлією Сливкою. Так сталося, що вона погодилася нам допомогти. І сподіваюся, що скоро Іван зможе отримати свій імплант, прооперуватися і опинитися в світі звуків. Збір коштів на придбання імпланта родина продовжує і сьогодні, тож усі, хто має можливість допомогти Вані знову почути мамин голос, можуть перерахувати гроші за вказаними реквізитами на ім'я Боднарюк Христини В'ячеславівни. Марина Шварцман, Якуб Алій, Микола Остафі, Чернівецький промінь.